4 травня. Парк Шевченка. Не пропусти. Перший одеський екофестиваль. З 11 ранку і до вечора. Майстер-класи, лекції, ярмарок, унікальні презентації та екоінсталяції. Фудкорт, фрі-маркет, велике еко-свято для дітей, вікторини, призи, подарунки та багато іншого. Спеціальний гість фестивалю – онука. Позбудься зайвого. Під час фестивалю працюватиме майданчик для здачі твердих побутових відходів. 4 травня. Парк Шевченка. Разом за чисте середовище.